Приватний літак Фолкан 10 зареєстрований в Державному реєстрі цивільних повітряних суден Росії, що здійснював рейс з Індії до Москви, втратив зв'язок у повітряному просторі Афганістану. Попередньо на борту перебувало шестеро осіб, включаючи чотирьох членів екіпажу та двох пасажирів. У соцмережах з'явилося відео, яке, ймовірно, зафіксувало катастрофу літака. Про пошуки повідомляє Росавіація. Увечері суботи, 20 січня, поблизу кордону Таджикистану, літак Фолкан 10 зареєстрований в реєстрі цивільних повітряних суден Російської Федерації, втратив зв'язок та зник з екранів радарів, повідомлено у пресрелізі. Літак, що належить товариству з обмеженою відповідальністю Атлетик Груп та приватній особі, виконував чартерний санітарний рейс із Гаї, Індія, до Жуковського, Росія, проміжним пунктом був Ташкент, Узбекистан. Реєстраційний номер Falcon 10 ар 09011, вироблений французькою компанією Dassault Aviation у 1978 році. Росавіація знаходиться у взаємодії з авіаційними владами Ісламської Республіки Афганістан та Республіки Таджикистан, проводячи пошуки літака.